насправді зараз такий час, коли можна потрапити просто у екопастку. В якому сенсі? Ну, в прямому сенсі, тому що приходиш до магазину і товари звідусіль еко, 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 еко. І ти думаєш, я живу у органічному світі. А потім ти читаєш склад і такий, о, папулечки, папа, зовсім не еко-товари. Так, ну, до речі, друзі, вже завітали до нашої студії гості. Ну, і зараз ми поговоримо про закон, який вступив в силу вже з 2 серпня 2019 року. Це закон про основні принципи та вимоги органічного виробництва, обігу та маркування органічної продукції. Хто саме до нас завітав і про що ми будемо говорити, дивіться далі. Валентина Мехет має вищу освіту. Навчалась у Національному університеті біоресурсів і природокористування України. Наразі обіймає посаду начальниці Чернігівського міського управління Головного управління Держпродспоживчої служби Чернігівської області. Любить відпочивати на дачі та подорожувати. Доброго ранку, пані Валентино. Ну, і одразу хотілося б запитати вас, в принципі, ваше ставлення до цього закону. Насамперед, в нашій країні відбувається гармонізація нашого законодавства до законодавства Європейського Союзу у відповідності до їхніх численних регламентів, які в них є. До речі, мені подобається наше законодавство, яке зараз є для харчових продуктів, тому що воно максимально зрозуміло і для виробників, і для споживачів, які є. Закон про органічне виробництво, мабуть, прийшов час його прийняти, тому що багато органічного виробництва і дуже багато, як вже було згадано вами, надписів на продуктах і еко, і біо. І всякі різні надписи, які завлікають, так сказати, споживача, щоб він придбав цей продукт. Але вже вони не відповідають дійсності. Так, так. Закон, який зараз вийшов в дію 2 серпня, він передбачає, перш за все, прозорі правила тим, хто буде займатися цим виробництвом. Всі, хто займається органічним виробництвом, мають із 2 серпня цього року пройти сертифікацію свого виробництва. Тобто є органи сертифікації, які перед тим, як надати такий сертифікат, вони роблять перевірку цього органічного виробництва і надають сертифікацію. А як саме проводиться перевірка от такого виробництва? Я наразі є інспектором і маю в повноваженнях тільки перевіряти дотримання цього закону, а органи сертифікації – це інші органи, які є в нашій країні. Вони також акредитовані в Національному агентстві з акредитації, мають на це дозволи, мають на це право, і вони це роблять. І з 2 серпня мають всі органічні пройти, буде вестись в нашій країні реєстр виробників органічної продукції. І потім уже на маркуванні продукції, так як ви згадали, не буде вважатись усі біо, еко і всі різні там похідні від слова органічний, вони будуть вважатися неправдива інформацію і інформація, яка вводить споживача в оману. Це регулюється іншим законом про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів. Ті, хто будуть вживати цю інформацію, ті, хто будуть маркувати свої продукти як еко, але це не буде відповідати, то це все ж таки буде порушення вже закону України. Яка відповідальність за це? Так, це буде порушення закону України і відповідальність за неправильне маркування і нанесення неправильних, там передбачає дуже великі штрафи для юридичних осіб від 15 мінімальних заробітних плат, для фізичних осіб до 10. А оператори, які будуть наносити неправдиву інформацію, яка вводить в оману і щодо алергенів, які будуть спричиняти шкідливий вплив для здоров'я людей, вони будуть нести відповідальність в розмірі 30 мінімальних заробітних плат. Тобто відповідальність дуже висока, і я думаю, що в нашій країні це призведе до
культури споживання, культури ведення бізнесу харчових продуктів. Ну, дивіться, якщо все ж таки цей представник або цей виробник, він отримав сертифікат, він отримав цю ліцензію, але вона ж, згідно закону, видається на 15 місяців, так, якщо я не помиляюся. Сертифікація виробництва відбувається щороку. Ну, вона щороку. Передбачається щороку, але діє 15 місяців в зв'язку з тим, щоб отримати наступний. Так, ну, дивіться, якщо, наприклад, виробник порушив всі вимоги, порушив умови від своєї ліцензії, його оштрафували, а ліцензія в нього залишається, він продовжує випускати продукцію? Справа в тому, що законом передбачено виключення таких виробників із реєстру виробників органічної продукції. Тобто виробник, ну, ще практично не можна прокоментувати, як це практично буде, але я десь розумію, паралельно з іншими законами, мабуть, буде не видавати сертифікат до усунення тих порушень, які виробник зробив. Якщо вони будуть суттєві і не відповідати взагалі, то, мабуть, він не буде поновлюватись. А якщо виробник виправить якісь там невідповідності, то, мабуть, йому будуть продовжувати. Але це продовжувати чи зупиняти буде орган сертифікації, а Держпродспоживслужба, яку представляю я, ми маємо тільки здійснювати державний контроль та нагляд за органічним виробництвом, і він буде розпочати уже згідно законодавства з 2020 року. Ага, зрозуміло. І ще таке уточнююче питання, це штраф одноразовий, чи все ж таки він кожного разу, коли невідповідність є? Тому що, знаєте, наші виробники можуть, та я сплачу краще там тих 30 мінімумів і буду маркувати так само. Це штраф стільки, скільки разів він порушить це законодавство. Розкажіть, а як от звичайний споживач, коли він приходить до магазину, зможе відрізнити вже сертифікований товар від еко? Тому що я не думаю, що вони одразу зникнуть з полиць. Так, це буде, з прийняттям цього закону буде дуже просто зробити. Міністерством аграрної політики України вже прийнятий наказ номер 67, яким визначено логотип, який наноситься на органічну продукцію. Він представляє собою два круга, які об'єднані між собою і при цьому створюють листок. Листок, і на цьому логотипі обов'язково написано органічна продукція. Органік продукція або іноземною мовою, або нашою, але органічна продукція. А якщо товари з-за кордону приїжджають і вони теж екологічні, це їм теж треба буде якось проходити маркування? Якщо вони приходять із-за кордону і вони органічні, то вони мають і так маркуватися. Тобто теж брати цей логотип, який буде, і також має бути присутній на кожному товарі. Ні, не хотілося б ще дізнатися, як у Європі відбувається все це. Наприклад, у нас дуже зараз багато товарів з Польщі. Чи є там таке маркування спеціальне? Так, в Європі вже давно є це маркування, і ці позначки там визначені. На жаль, я в Європі не була і закону, ну, так сказати, не контролювала ці дії, як вони там здійснюють. Тобто, але в них це передбачено вже дуже давно. До речі, у них дуже давно передбачені закони про інформацію споживачів, які в нас, до речі, сьогодні вступає в дію закон про інформацію для споживачів щодо харчових продуктів, який вносить також масу, так сказати, зручностей для споживача. І на мій погляд, і для виробника таку, ну, для реалізаторів, виробників також, тому що там чітко, зрозуміло, все визначено, вжити до, мінімальний термін. Ну, тобто те, що було у нас в країні розмите і давало підстави там вводити в оману споживача і десь там писати малим шрифтом і писати на якійсь темній стороні цієї упаковки, щоб це прочитати. Придивляючись, зараз це все визначено, де це має бути написано, який написаний шрифт. Він, до речі, в нас до цього часу був 0,8 міліметрів. І навіть зряча людина не завжди, я з очками, до речі, ніколи в житті не могла прочитати, то зараз 1,2 міліметра. Ну, тобто визначені більш такі
норми, так? Норми, які чіткі, і їх, мабуть, будуть дотримуватися. Скажіть, а на ціни це якось вплине, чи все ж таки ні? Ну, знаєте, новий логотип, нове введення. Справа в тому, що я, держава про це подбала, і закони, які прийнялись один і другий, він не, особливо про інформацію для споживачів, він не різко входить в дію. До речі, він був прийнятий Верховною Радою в грудні 2018 року. 10 грудня, так, наче? 6 грудня він був прийнятий. Через півроку він, деякі положення його вступили в силу, але 3 роки ще виробники можуть маркувати продукцію тими етикетками, які у них вже є, і вони відповідають законам, які діяли до сьогоднішнього дня. Тобто за 3 роки можна це все перевести, і це держава подбала за те, щоб вона не здорожчала в зв'язку з тим, що потрібно переробити всі етикетки. Пані Валентино, скажіть, будь ласка, от якщо повертаючись до нашої області, то які чи багато у нас підприємців, які зможуть все ж таки своє виробництво маркувати як екологічне? В нас в області є ці підприємства, я з ними пересікаюсь, але кількість ним я не скажу, тому що Держпродспоживслужба, так, вони є, Держпродспоживслужба не веде ці реєстри, реєстри буде вести Мінагрополітики і взагалі орган сертифікації. Тобто, скоріш за все, департамент агропромислового розвитку більше володіє цю інформацією, скільки, але що вони є, то вони є. Я була на форумах, які вони проводять. І, до речі, воно широко розвивається і в нашій області також. А якщо людина придбала товар, так, який не еко, куди я маю, наприклад, звернутися? Якщо людина придбала товар, який думала, що еко, але він вірніше, презентували так, як еко, а він не еко. Якщо людина придбала товар будь-який і розуміє, що його вели в оману, або він якийсь неякісний, є один шлях, є один орган у нас в країні, це зрозуміло для всіх зроблено. Це Держпродспоживслужба, куди кожна людина може звернутися з заявою, в якій описати, де вона придбала цей продукт, за можливості надати підтверджуючий документ, що вона його там придбала. Ця заява буде розглянута. До речі, закон про дотримання харчового законодавства дає нам можливість вийти на перевірку без отримання якихось дозволів. В такому разі, якщо споживач поскаржився, що щось не таке купив, і вийти буквально в залежності від наслідків, які спричинив цей продукт, якщо там тяжка хвороба, то навіть в час-два після отримання такої заяви. Ага. А все ж таки тоді споживач має право на якусь компенсацію, чи все ж таки буде вже це покарання для виробника? Справа в тому, що Держпродспоживслужба діє в законодавчому полі, і якщо виробник порушив норми законодавства, він буде притягнутий до адміністративної відповідальності, якщо це спричинило шкоду здоров'ю життю людини. Якщо є порушення, але вони мають не наслідок не тяжкий для споживача, то йому буде написаний припис, він має усунути ці, а споживач уже сам в цивільному позові може вимагати компенсацію за шкоду ту, яку він отримав, коли придбав такий продукт. Ну це правильно, нарешті вже з'явились норми, коли ти розумієш, що еко, що не еко, і тебе наводять в оману. Ти хочеш купити, знаєте, як кіт в мішку. Береш мішок, а там кота немає. Кота взагалі немає. Це стосується, я думаю, що не тільки еко, а взагалі хочеться купити продукт. Наприклад, дуже велика проблема в нашій країні. Молочні продукти, так, які фальсифікуються немолочними жирами. Тобто, якщо придбаєш сир твердий, то хочеться купити сир твердий, але не 80% рослинних жирів, які не всім. Зрозуміло. Пані Валентино, дякуємо вам за розмову. Розуміємо, закон ще тільки прийнято, він ще новий. Подивимося, як він буде працювати взагалі у роботі. Сподіваюся, ми ще з вами побачимось та обговоримо детальніше результати цього закону згодом. Дякую, що прийшли сьогодні до нас.